наші глядачі, прокидайтеся скоріше, бо недільний сніданок вже прокинувся. Як завжди, разом у неділю ми з вами розважаємося, підіймаємо настрій і, звісно, готуємо щось смачненьке для наших сімей. З нами, як завжди, наш постійний майстер-шеф Аліса Бершевська. Доброго ранку! Доброго ранку і вам! Аліса Іванівна, ми сьогодні напередодні великого свята, свята Миколая. Як завжди, діти отримують подарунки і солодощі. А що ми запропонуємо на сніданок нашим сім'ям? Хочу вам запропонувати приготувати такий пиріг. Він закритий у вигляді такої піци, можна називати її закритою, з шинкою та сиром. Це буде святково, поживно і підніме всім настрій, так? Так, смачно, гарно, поживно. Це такі собі солодощі для наших татусів, адже наших татусів солодощами і цукерками не обманеш. Їм хочеться чогось попоживніше. А ми вже на нашій кухні. Недільний сніданок триває. Помічники готові. Сподіваюсь, що ви також вже прокинулися із своїх ліжечок, пересунулися на кухню. У нас завжди тут весело та смачне. Діти зараз отримають завдання і будуть їх старанно та весело виконувати. Аліса Іванівна, говоріть нам, що треба робити? Слідуючий етап у нас тісто шарове на даний момент. Його можна замінювати дріжджовим тістом, це вже за вашим бажанням. Ми його розгортаємо і будемо розкачувати зараз з дівчатами нам за потрібний розмір. Інших діток я попрошу вам збити яйце. Ви, будь ласка, натріть нам сир на крупну терку, а ви шинку натирайте, добре? Поки ми будемо з дівчатами підготавлювати тісто. Підпилюємо борошном таке тісто. Дівчатка, беріть, підпилюйте борошно. Всипайте, достаєте? Давайте. Беріть качалочки. І давайте з вами розкатаємо в пласт, його трошечки підрівняємо, щоб він був більш такий рівненький, добре? Так. Підкачуємо. А ви натирайте, будь ласка, вже, да, приступаємо до роботи, бо треба годувати наших рідних, так? Ви вже зголодніли, да, дітки? Ви ж голодні прийшли, я так чула. Ледве говорили, як його звати. Так, яйце в нас так не слухається, так, навколо, якщо так, будете дивитися. Трошки притискаємо, беремо, так, розкачуємо. Беремо, так, так, жовток розколюємо, бачиш, так, і він тоді слухається і розпадається. О, тримай. Молодець, тепер до себе качай. Тісто молодець. Такого розрівнюємо. Бачиш, під краї підкачуємо, так? Тримай одною ручкою п'ялку, а другою мішель. Молодці, поступово. Так, дуже добре. Так, давайте тепер тут трошечки всередину, да, вирівнюємо. Давайте. Качаємо. Молодець. Так, до кінця докатуємо. Тепер до себе. Так, дуже добре. Вдома до матусям допомагаєте? Тісто качали? А що ви готувати любите з батьками? Шарлотку? Дуже добре. А вона збивається, тут ще серединку, давайте викатаємо. Так. Давайте. Давайте, далі у нас, дівчата, слідуючий етап. Тісто у нас вже рівне. І ми з вами повинні вирізати два кола. Давайте притискуємо таку форму. Це коло для нашого пирога, да, так? Для нашого пирога. Ми його робимо тако, притискуйте форму. І тако, якби прорізуємо тісто. Так, кругленько, рівненько, прибираємо. Так, ви все бачите, у нас вийшло, ну нічого. І так, слідуючи, так, шматочок вирізуємо таким самим чином. Виберіть ніж і отако підрівняйте. Бачите, так по дорожці, так, давайте. Ми поки ми тут будемо вирізувати. З всіх боків отако притискуйте щільненько. Так, бачите, воно не сильно рівна форма. Все, досить. Давайте. Зараз я теж вам дам ніж, і ви доріжете. Ой. Все, ви впоралися з завданням. Отут, о, давайте я ще раз перепровірю отако. Підрівняли. Все нормально. Тепер ви, будь ласка, по колу підріжте. Виходить. Обережно тільки, щоб ви ручки не порізали. Вам зручно лівою рукою різати? Зручно, так? Да? Все. А, все зрозуміло.
тоді все зрозуміло. Так, добре, молодці. Отже, два кола у нас вже готові. Зайве тісто ми можемо зібрати, прибрати і потім ще приготувати якісь вироби. Зрівняємо краєчки трошечки. Так. Що, важко? Трошки, да? Може, ви допоможете? Поміняйтеся тоді місцями і допоможіть один одному. Потертеся. Так. Хай вже Маша трошечки відпочине. Вона так завзято взялася до праці, що вже втомилася. Так? І ми вже майже все підготували і можемо приступати до формування нашого пирога. А ми вже знову в нашій кухні недільний сніданок продовжується. Якщо хтось щойно прокинувся, приєднуйтеся до нас. Ми сьогодні готуємо смачнющий пиріг. Якщо ви до нас тільки приєдналися, обов'язково залишиться до кінця і ви дізнаєтеся, що для цього пирога було потрібно. А ми на другому етапі приготування. Ліса Іванівна, що робимо? Отже, нам треба перекласти на пергамент перший шар тіста, тому що ми його будемо формувати і потім переносити на деко. Ми потім його не перенесемо, якщо не підложимо цей пергамент. Далі ми беремо майонез, малюємо такий малюночок. Змащуємо дно нашого коржика, так? Потім ми насипаємо... Можна вже їсти? Ні, ще не можна. Далі ми будемо насипати шинку. Дітки, давайте розподілимо, да, рівномірно шинку. Беріть шинку, насипайте шаром. Підходьте, так, да, підходьте. Да, рівномірно розподіляємо шиночку шаром. Тут трошечки насипав, дайте обережно, так, да, тільки обережно, не розсипайте на підлогу. Щоб все залишилось у пирогах, так? Добре? Рівномірно розподіляйте так, щоб кругом була начинка. То інакше у нас зараз буде хтось їсти шинку, а хтось буде тісто. Буде смачно? Ні, тому давайте будемо старанно готувати, так? Все вирівнювати, щоб всіх пригостити такою смакотою. Начинка може бути різна, це свято завжди, де люди постяться, і замість шинки можна використати крабові палочки або рибну начинку, фарш з риби. Тобто це вже за бажанням. Можна грибний робити такий, не дуже такий жирний. Але більшість дітей притримуються думки, що краща риба – це ковбаса, так, тому ми вибрали шинку. Так, ми взяли шинку, бо дітки не всі полюбляють рибу. Ви любите рибу взагалі, діти? Да? Ми помолилися, треба було брати рибу. Давайте, вже вам допоможу, молодці. Давайте зберемо тепер все, розподілимо рівномірно шаром, да, отаку, щоб у нас начинка була на колі. Давайте, розподіляйте, допомагайте. Не притискуйте, розподіляйте. Ви бачите, що ж ви вже притискуєте, якщо ми ще не розподілили. Ви бачите, ще тісто видно. Треба і так вкрити, щоб було все рівномірно. Дивіться, як Маша готувалася. Найтухлі, гарні, мовки нафарбовані. Вона дуже хотіла. Так, Маша? Угу. Все вийшло. Давайте я вам допоможу трошки. Проконтролюю ваші дії, вашу роботу. Ну, я вам хочу сказати, що ви дуже молодці, великі. Зробили все вірно. Слідуючий шар нам треба буде так само розподілити сир. Я думаю, що ви вже цим самі впораєтеся, так? Дітки, давайте. Сир, тримайте сир, можете розподіляти, де вам поставити, щоб вам було зручніше. Підходьте. Так, молодці. Давайте вам теж допоможу вже. Збирайте сир по столі, бачите? Давайте, щоб так, щоб він був на пирогу у нас.
на столі залишився. Так, дітки все вірно роблять, вони ще притискують цю начинку, це дуже правильно, тому що ми зараз будемо його різати і формувати. Так, і тепер зверху ми на майонез, знову ж таки, помалюємо майонезом. Хто хоче малювати, дітки? Давайте по черзі тільки. Ви бачили, да, як я робила перший шар? Будь ласка, тримайте майонез. Ми зрізали його тоненьким таким. Малюємо квіточку таку маленьку, так, гарну таку, з пелюсточками, таку по колу, щоб він був рівномірно, добре? Давайте іншим допоможемо. Але щоб він не перебував смак інших інгредієнтів. Ні, так? Він нам треба для того, щоб зв'язати під час випікання наші інгредієнти, щоб вони не розсипалися під час уже їжі нашої. Так, все вірно, молодці. Далі, дівчаткам давайте. Хлопці, дуже великі молодці. Дякую вам, хлопчики. Ставайте на свої місця. Все, значить, у нас вже всі приймали участь. Я тут трошечки тільки виправлю деякі моменти. От такого зробимо останній такий штрих. І давайте будемо накривати тісто. От тут сиро насипали, дівчата. Молодці. Щоб було гарно. Ага, да. Смачно, да? Накриваємо шаром тіста, вирівнюємо, трошечки тако притискуємо, по колу можна його так притиснути, щоб начинка не випадала. Ви зможете так зробити? Ну, збирайте тако краєчки, тако трошечки притискуйте, добре? Тільки трошечки. Молодці. Так, тепер давайте ми будемо з вами зараз розрізувати такі, робити лучики, як сонечко, щоб ми його не перерізали. Тако треба взяти склянку або чашку ми обрали, поставити таке собі коло, щоб ближче не дорізати. Добре, якби собі таку грань намалювали. Тепер дивіться, що робимо. Беремо тако, нарізуємо цю частину на отакі гарненькі промені, так? Зможете різати? Тільки щоб рівномірно було. Давайте будемо старатися, добре? Тако перекручувати. Так, давайте, да. Спробуйте. Тепер кожний промінчик тако ще протискуємо, щоб зараз наша начинка не випадала. Тому зараз ми ще будемо ще надавати такий гарний вигляд і будемо їх перекручувати. Дивіться, отако. І укладати тако промінчик. Зможете, дітки? Тако притримуючи, тако перекручуємо і укладаємо. Бачите? Зможете? Давайте, я з вами допоможу.
трохи в сторону, да, щоб ми вас... Давайте вам двома ручками так піднімайте промінь, тримайте його щільненько і перекручуйте. Два рази треба перекрутити, щоб може шмалюнок був. Не бійтеся отако, тримайте його, приплескайте, не бійтеся його тримати у руках. Готовий пиріг ми перекладаємо на деко. Таким чином. І будемо змащувати яйцем. Зможете змастити яйцем? Гарненько тако змастіть його, щоб він був у нас дуже гарний, сонячний. Будь ласка, давайте по черзі. Чи як ви там будете? Хто у нас буде відповідальний за цей момент? Яйце взбили, да? Молодці. Так, тісто. Нам треба зараз отаке тісто, бачите, щоб воно гарно було змащене. Ну таке у нас промінчиками, так отако і змащуємо, добре? Так, Бійтеся ніколи ніякої роботи, хай вона вас боїться. Так, все щільненько зробили, вірно, правильно. Давайте вам зараз ще допоможу, що трошечки. Вже дозмащуємо з вами, да? Наш пиріг такий сонячний. Щоб було не соромно зустрічати Святого Миколая, да? Бо він же прийде до нас з подарунками. Ви будете зустрічати Святого Миколая? Mm-hmm. Носки вже приготували? Чи куди він вам подарки приносить? Під подушку. Під подушку? А хто ще з вас забажав Святому Миколаю? Листи понаписували? Понаписували листи? Що, забули? Mm-hmm. Тоді можете зараз постояти, подумати, що ви хочете, забажаєте. І він вам обов'язково подарує те, що ви забажаєте, тому що такий пиріг, його, мабуть, ще ніхто так не зустрічав таким пирогом, так? Як ви його зустрінете. Зверху давайте цей пиріг присипемо насінням з кунжуту та льону. Таким зробимо його більш таким гарненьким, смачним та поживним, бо це насіння дуже поживне для нашого організму. Так. Посипайте, давайте я вам буду такого перекручувати. Так, у нас Маша щось зовсім не приймає участь. Маш, підійдіть до нас ближче. Іди, я тобі дам теж насіннячко. Зробіть, так, гарний вигляд. Цей пиріг будемо зараз випікати при температурі 220 градусів 15 хвилин до золотистого кольору. Отже, дітки, дивіться, ми з вами приготували такий гарний пиріг, він схожий на квіточку, і на зірочку, да, і на сніжинку, і на сонечко. Тому давайте будемо запрошувати в гості до нас Святого Миколая і наших любих батьків, так? Пригощати будемо їх, так? І саме будемо відвідувати. Такий гарний пиріг у нас вийшов, і ми готові вже зустрічати Святого Миколая. Ми з вами сьогодні розважалися та спекли смачнющий пиріг. Давайте згадаємо, що для нього було потрібно.
Для нашого пирога нам знадобляться тісто листкове 1 кг, шинка 300 грамів, сир 300 грамів, майонез 100 грамів, яйце, насіння кунжуту та льону. Недільний сніданок добігає кінця. Ми раді вас вітати завжди на телеканалі Миколаїв. Запрошуємо вас за тиждень до нашої кухні. Як завжди, ми скажемо вам доброго ранку. Залишайтеся з нами, у нас як вдома.